Різні люди по-різному накопичують гроші. Одні, як марафонці, мають велику мету і впевнено рухаються до неї. Другі схожі на спринтерів, енергійні. Полюбляють короткі дистанції, точніше періоди. Треті джогери накопичують у своє задоволення. Захотіли, відклали, перехотіли, зняли та витратили. Оберіть свій стиль: дохідний, накопичувальний, вільний. Депозити Пумп до 17,5%. 0800 300 502. Пумп. Пумп-пумп.